Ну, а в Австралії поранений кенгуру вдерся до аптеки. Інцидент стався у фармацевтичному закладі Мельбурнського аеропорту. Під час подорожі асфальтовими джунглями тварина поранила лапу. Потім звір потрапив ще й під колеса машини, тож майже не вручався, коли працівники ветеринарної служби забирали його з аптеки. Після лікування кенгуру повернеться до дикої природи. Схоже, кенгуру був поранений і попрямував до аптеки заради своєї власної безпеки. Тварина могла спокійно покинути приміщення, однак залишалася там до приїзду волонтерів.